Щоденно з ратушевої вежі в Коломиї лунає гімн України. О 12-й годині у середмісті збираються десятки людей, щоб послухати славень у виконанні знаних виконавців. Хто ж запровадив цю традицію і хто виконує наш гімн, дивіться далі. Із ратушевої вежі лунає щодня о 12-й годині. Традицію виконувати славень запровадили 12 березня. Тоді на трубі грали Віталій та Андрій. Дуже важливо, тому що час війни, і це дуже актуально на сьогоднішній день. Ідея виникла Магасу Ярославу Івановичу, який дуже хотів, щоб в Коломиї щось було для людей. І от він це запропонував, ми погодилися, потім міський голова на сесії це підтримав і домовились про те, що щодня в 12-й годині буде лунати гімн України. Починали, звичайно, вдвох ми з товаришем, потім підключилися ще хлопці, підключилися ще співаки. І ну, від 12 березня до сьогодні, от щодня в 12-й годині лунає гімн. Колись була також ідея паном Магасом грати з ратуші по вихідних, правда, два рази в день, о 12-й і о 18-й годині, пісню «Понад прутом моя Коломия». І що вихідних з вересня 16-го року по вересень 18-го року, два роки, це відбувалося в нас в Коломиї. Тепер до хлопців-музикантів доєдналися і солісти. Це відомий далеко за межами України наш краянин, оперний співак Микола Губчук. Від початку війни вже другий місяць співаються гімни, я бачу вже зміни. Коли ми спочатку почали, взагалі-то це започаткував хлопці-трубачі, звісно, вони грали «Понад прутом моя Коломия». Я ще коли, ну, я з Верхнього Вербіжа вчився в Коломиї, і якби чув пару разів. Мені так це сподобалась ідея, ну це був не гімн. Ну і коли почалась війна, сюди приїхав тенор з Харкова, Сашко Бондаренко, і йому виникла ця ідея. І коли я повернувся з Гостомля, бо ми мешкаємо в Гостомелі, і почув, мені дуже це сподобалось. І також долучився, і на початках люди дуже мало, скажімо так, зупинялись щось. Було пару людей. Чим далі, вже все більше і більше людей, є дуже багато людей, які спеціально вже приходять послухати. Це значить, що це комусь потрібно, і це додає людям енергії, патріотизму, впевненості, бо люди ідуть в піднесенні після гімну. Я це відчуваю, бо я кричу «Слава Україні!» І коли мені вся площа відповідає «Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе!» І це такий обмін енергіями, що ти відчуваєш, що це комусь потрібно і все правильно робимо. А ще з ратушевої вежі в Коломиї лунає голос Самвела Адам'яна. Багатьом з нас він відомий як один із найяскравіших учасників кулінарного шоу. Щоправда, справжні його прихильники знають, він соліст Дніпровського академічного театру опери і балету. Коломия – це моє тимчасове мешкання. Я тимчасово мешкаю тут, приїхав із Дніпра, працюю вже більше 10 років у Дніпровській опері. Так, багато людей пізнають, навіть тут у Коломиї, пізнають як учасника мастер-шефу, але я співаю в театрі. Ішов одного дня по вулиці в Коломиї, тут гуляв. Коли чую гімн, я думаю, чи це десь в когось із машини лунає. Щось підходжу і бачу, що відчинені двері на ратуші, стоїть чоловік, стоїть два трубачі і грають гімн. Дуже сподобалося, я вирішив, але це мені якось непритаманно десь піти, там щось просити, запитувати. Я підійшов до ратуші наступного дня, кажу, а вас кожен день співають о 12-й годині? Каже, так, каже, підходьте, без 15-ти, каже. Я кажу, а хто співає? Каже, та оперний співак наш місцевий, наші трубачі грають, що не буде, мов, проблем, підходьте. І я прийшов наступного дня, пан Микола каже, співайте, будь ласка. Він не чув, як я співаю, що, хто я взагалі. І ми поруч стали, заспівали, і так ось я ходжу майже кожен день. Мені дуже сподобалось, я такого ніде не бачив. Це якось приємно, коли ти, ну, піднімає якось патріотичний дух. Я народився в Україні, для мене Україна – це моя батьківщина, а батько – вірмен в мене, так що я, ну,
Але я громадянин України, я і люблю свою страну. Ну, моя мрія, щоб закінчилась війна, я думаю, що як у всіх громадян України, щоб закінчилась війна, щоб ми жили дружно, щоб ніколи більше не ділили ось на схід України, на захід України, щоб ми жили дружно. Виконує гімн у середмісті Коломиї і виконуюча обов'язки керівниці управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна. Підспівують слова славню і коломияни та гості столиці Покуття, які щоденно збираються, щоб підтримати патріотичний і бойовий дух кожного з нас. Слава Україні! Слава нації! Україна!